Багата, і так як ми говорили, що так і в кожному суді, не тільки на заході, але і в центрі України, і на сході є своя традиція молитви в час різдвяних свят. Тобто це, що ми називаємо Коляда, бо Коляда – це є молитва народу, це що в серці відчувається, так що дякуємо. Пане Дерші, ви зараз позаводили спитався, а мені сказав, що дуже гарно, і тому було не чув, що такої колядки гарно. А є в когось на Майдані з присутніх годинник, може? Є такий, так? І ви, напевно, бачите, що по правам година. Година п'ята, правда, по п'ятій. А хто так довше вже тут, то по п'ятій шоу у нас настає? Хто у нас на сцені? А звісно, що правдивий козак, як він каже про себе, сторож Майдану, буде козеник! Як буде мало оплесків, він не вийде. Просимо, так? Просимо! Добрий вечір, слава Ісусу Христу, Майдан. Вічна варта, партія Майдану. Вічна сміха. Майдан у вас є. Ну що, прошу, трохи запитати. Там було понакидувано всякого сміття. Тому звідати мені трохи подвінтати. Далі захопився коридорів попередні. Там дівчатка. Вийшли, яка ж дівчатка проводить. Дівчатка коридувала гарно про наш прапор. Волинь, яка підняла повстанську армію, яка народила повстанську армію у лоні своїх волинських чудових лісів. І якраз коридувала. Я заслухав це той похід замітав, як трошки запізнився. Але я вітаю гвардію, еліту Майдану, вічну гвардію. Слава Україні! Ці дні приходять в засобах масової інформації, в наших засобах під тими такими подіями, які також собі подію, де було тебе стелити. І ці діти, хлопці, це нова історія, новий крок нашої історії. Вони творять її своїми власними руками, своєю енергією, своїми серцями. Я чому вірю, бо вони все, що вони роблять від душі. Вони роблять це щиро і вони роблять це для України. Тому я з ними, я їх тільки тримаю. Я тут вже місяць хожу кожну ніч, збираю друзів і всіх захочу. Приїжджаю мої друзі з різних країн, з різних міст. І ми будемо стояти тут до кінця. Ми будемо мати чудовий Новий рік запит, традиції, шановників і лаштунки. У нас буде чудове Різдво, яке кожен з нас, принаймні я, вірю, що ви теж пам'ятаємо на все своє життя. У мене над матрасом висить мандрівський висить такий. Я не пам'ятаю, що це слово. Зрешті я йду в пандемі дрібні букви, я повідомляю мені, що пише, що це буде. Але дуже правильне гасло. Тато, а де ти був, коли мене пив? Помолились такий день, чорний екран. І ти так пише, тато, де ти був, коли мене пив? Він рух народився від цього Майдану. Я доню з внуком, сюди мусив прийти. Вона прийшла і зробила ту знімку пам'ятника. Оце буде рік народження нової історії, нової нашої країни. Тому я цю пісню зразу написалася вона в поїзді, коли вирішила. Бо я поїхав додому, і коли я поїхав, рано включити. Не то, що співав, ні. Стиснуло мене все. До вечора дотримався, і вечором назад на Київ.
поезія, кажуть, це ці слова й були написані. Ключі перекують над Майданом свої крила.